вітання! Ви дивитесь «Подільську панораму». У студії для вас працюють Анна Герман та Ольга Рибак. Далі коротко про головні події вівторка, 22 березня. Кому земля годувальниця або чому пайовики мацьківців Хмельницького району оголосили війну бізнесмену-орендарю? Трофеї чи подарунки на пам'ять? У жителя Старокостянтинова вилучили цілий комплект боєприпасів. Про спорт. Подільська команда стала третьою на всеукраїнському турнірі з греплінгу в Чернівцях. У селі Мацьківці Хмельницького району пайовики виступають проти бізнесмена, котрий взяв їхні земельні ділянки в оренду. Кажуть, 2012 року підприємець обманом змусив їх підписати додаток до угоди, у якому зник пункт про розрахунок або зерном, або грошима. Тепер орендна плата за паї у Мацьківцях та сусідній Шаровечці чи не найнижча у Хмельницькому районі. Селяни чекати до 2020 року, поки скінчиться термін дії договору, не хочуть. Що робитимуть далі, дізнавалася Світлана Русіна. Житель села Мацьківці, 80-річний Болеслав Печайко. До 2012 року за свій земельний пай від орендаря, підприємця Валерія Дяченка, отримував плату зерном. Його якість, на думку чоловіка, була низькою. Але він, як і інші жителі Мацьківців і Шаровечки, не протестував. Останній раз давали просто з-під комбайна, з мусором зовсім, але люди не протестували. Головне, що давав зерном. За словами Болеслава Почайка, все змінилося 4 роки тому, коли він, як і більше сотні інших тутешніх пайовиків, підписав загадковий додаток до угоди 2007 року. Тоді підписували чисті бумажки. Чисті бумажки підписували. Питали люди, за що підписуєтесь, а це саме зерно, ну, в грошовій оцінці. А згодом з'ясувалося, згідно з новими умовами, тепер власники земельних ділянок можуть претендувати на розрахунок лише грошима, без урахування інфляції у державі. Селянин переконує, про справжній зміст угоди тоді навіть не здогадувався. А от іще один пайовик Петро Гавриленко зізнається, вже тоді запідозрив лихе, а підписав додаток під тиском обставин. Я всіх просив, люди, не підписуйте, не підписуйте. Він сказав, хто не підпише, тому пай не віддавати. Я сам особисто підписав 31 грудня. Отож, від 2012 року пайовики сіл Мацьківці та Шаровечка за свої наділи від Валерія Дяченка отримують плату лише грошима. Та ще стверджують, що мізерно мало у порівнянні з іншими населеними пунктами району. Взагалі по інших населених пунктах людина має право вибору отримувати в грошовому або ж в товарному вигляді. В нашому випадку додаткова угода змінила цей статус і вийшла така ситуація, що люди на даний момент з вирахуванням всіх податків отримують суму 1280 гривень, що є найнижчою орендною платою на території Хмельницького району. Несправедливо, але законно. Так ситуацію характеризують депутати райради. Бо у пана Дяченка вся документація оформлена без порушень. Платить за паї він справно, а ще додають, селянам варто бути уважнішими до умов угоди та намагатися розв'язати проблему не криками, а за допомогою суду. Бо іншим шляхом розірвати договір не вдасться. За згодою сторін ці договори не будуть розірвані, тільки лишається одна судова інстанція. Ми рекомендуємо жителям села Шаровечки подавати до суду і розвивати ці договори, які, ну, так як вони заявляють, що були не зовсім, скажімо, таким законним шляхом підписані та додаткова угода. Акцентувати увагу у райраді пропонують на тому, що згідно із умовами угоди не всі паї обробляються. Частина землі навіть встигла порости чагарниками. Разом з тим сам пан Дяченко переконує, плату за паї у порівнянні з попередніми роками все ж минулоріч підвищив. Землю хай і не всю засіває, у нинішньому ж році обіцяє розрахуватися із селянами або грошима, або зерном – 7 центнерів за пай. Ми будемо видавати в цьому році пай. По желанию. Кому деньги, кому зерно. Получая деньги, человек расписывается, значит, он согласен. По деньгам оно идет в соответствии с нормативной оценкой земли, которая меняется. Ее меняю не я, а правительство. Так вот, идет некие 3%, допустим, от стоимости пая. Отож, необхідний мінімум –
Валерій Дяченко таки сплачує. А те, що у інших селах району плата за пай перевищує 2000 гривень, так це вже особисте бажання орендарів. Тим часом обурені пайовики Мацьківців і Шаровечки миритися з такою ситуацією не бажають. Щоправда, оскільки колективний позов за законом подати неможливо, судитимуться окремо. 80-річному Болеславу Почайку у райраді вже знайшли безкоштовного юриста, який представлятиме інтереси селянина у суді. Інші ж пайовики збираються піти тим же шляхом, не чекаючи 2020 року, коли термін дії угоди з паном Дяченком скінчиться. Світлана Русіна, Андрій Лазарук з Хмельницького району для інформаційного випуску. А фермер із того ж Хмельницького району, села Шумівці, самотужки обробляє свої землі. Щоправда, на посівну та жнива наймає робітників, з якими завжди розраховується. Чоловік вимушений вирощувати чимало сільгоспкультур, бо годує худобу. І незвичайно, а примхливу до харчів, бо йдеться про елітні породи молочних кіз. Господарство Валентина Овсійовича ще донедавна було в рази більшим. Однак поголів'я довелося скоротити. І роки вже не ті, каже фермер, і ставлення до приватного бізнесу в вітчизняному АПК не таке, як би хотілося. Проте підприємець не нарікає і не обурюється, а працює. Годує кіз, від яких має молоко та варить твердий сичужний сир, на який є попит, однак не в нашій області. Господарює пан Вовк зважено, і саме така розважливість наштовхнула його на думку купити елітну молочну худобу за кордоном, аби мати великі надої. Бо навіть найкращі кози тутешніх порід стільки молока не дають. Кози Загананські – це є молочна порода, яка універсальна, і вона більш витривала до наших місцевих условій, і по молочності вона мені підходить. В середньому кози Загананської і біла німецька дають від 5 до 8 літрів молока. Така худоба вимагає до себе уваги цілодобово, каже фермер, і харчі їй потрібні спеціальні. В корма входять сіно, сіно ми заготовляємо різнотрав'я, концентрати. В концентрати входять 50% овесу, 10% ячменю, 10% горохових відходів, 10% кукурудзи і 10% грису. Усі ці трави та зернові фермер вирощує самотужки, бо тільки так може бути впевненим у якості кормів. Відтак і його покупці можуть бути спокійні. Натуральність усіх продуктів гарантована. За великими обсягами господар уже не гониться. За багато років праці на себе він не звик покладатися на державу, а тільки на власні сили. Тому скоротив поголів'я кіз чи не вп'ятеро, але й цього цілком достатньо, щоб забезпечити собі надійний шматок хліба. Світлана Поробок, Максим Захарченко з Хмельницького району для інформаційного випуску. В зоні проведення антитерористичної операції загинув боєць з Волочиського району. Сталась трагедія 20 березня у місті Авдіївка Донецької області. Внаслідок обстрілу 39-го мотопіхотного батальйону загинув військовий з Хмельниччини Олександр Павинський. Хлопцю було 27 років. Родом боєць із села Завалійки. Після закінчення тамтешньої школи навчався у Волочиську. Прощання з Олександром Павинським заплановане на 24 березня. В обласному центрі нагородять родини героїв Небесної Сотні та військових, загиблих у зоні проведення АТО. Офіційне вручення почесної відзнаки міської громади «Мужність і відвага» відбудеться уже в найближчий четвер. Її отримають члени сімей тих хмельничан, котрі загинули під час трагічних подій Революції Гідності та на сході України. Вручення нагород відбудеться 24 березня о 16:30 у Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Солдатські трикутнички – учасникам АТО. Патріотична акція з такою назвою стартувала на Городоччині. В її рамках ветерани – учасники бойових дій Другої світової війни – надсилають послання бійцям на Схід. У листах вони не лише згадують власні фронтові будні, а й дають поради. І бажають якомога швидше повернутися додому. Звичайно, з перемогою. Листи, а їх назбирали уже майже сотню, складають у формі фронтових трикутничків. І вже незабаром надішлють їх оборонцям України на Сході. На Хмельниччині у 54-річного чоловіка вилучили боєприпаси. Під час санкціонованого обшуку помешкання жителя Старокостянтинова правоохоронці вилучили 8 набоїв різного калібру, 3 магазини до автомату Калашникова, а також 2 предмети, схожі на багнет-ножі. Усі боєприпаси вилучили та направили на експертизу. За їх незаконне зберігання чоловіку світить позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Тим часом правоохоронці нагадують, протягом березня в Україні триває місячник добровільного здавання зброї. Тож усі громадяни, які добровільно здадуть зброю, боєприпаси та вибухівку до відділків поліції, будуть звільнені від кримінальної відповідальності за їх незаконне зберігання. А що стосується мисливської вогнепальної, холодної і газової зброї, то згодом навіть матимуть можливість зареєструвати її в особисту власність та використовувати на законних підставах. Для цього громадянам достатньо лише звернутися до територіальних відділів Нацполіції. Тому всі власники, які зараз, можливо, мають так само рушниці, тобто ми розуміємо, що є полювання, що люди є, ходять туди, тобто їм це цікаво, це такий спорт, але є ці рушниці не перереєстровані, вони десь є далеких родичів, тому прохання прийти зараз, можна як здати зброю, так само її перереєструвати і вже законно нею володіти. Тим часом у відомстві зазначають, у населення побільшало нелегальної зброї. Усе через війну. Свідчення тому – випадки стрілянини, що почастішали як в обласному центрі, так і в області. Поліція намагається контролювати трафік. Для цього моніторять потяги східного сполучення, а пасажирів перевіряють металошукачами. В зоні особливої уваги – бійці АТО. В разі виявлення будь-яких невідомих предметів, а також предметів, схожих на боєприпаси або гранати, або, можливо, зброю, відповідно, відбирається пояснення і в подальшому військову службу правопорядку оформлюють документи і скеровують для реєстрації відповідних кримінальних проваджень. Відповідна стаття Кримінального кодексу України, 263 Кримінального кодексу України, яка визначає відповідальність за незаконне зберігання, перевезення, перенесення, також реалізацію бойових припасів, зброї і вибухових речовин. Ви дивитесь подільську панораму. У другій частині інформаційного випуску про таке. Гроші в освіту та в медицину. За кошти обласного бюджету планують закупити дорогі ліки та автобуси для школярів. Україна – матінка моя. Хмельницька філармонія запрошує на унікальну концертну програму. Про спорт. Подільська команда стала третьою на всеукраїнському турнірі з греплінгу в Чернівцях. Двоє людей загинули у ДТП на Хмельниччині. Аварія сталася у Нетішині. Як зазначають рятувальники, водій іномарки не впорався з кермуванням, після чого автомобіль злетів у кювет і врізався в дерево. Пасажири викинули з машини, водія ж затисло в салоні авто. Обоє – жителі сусіднього Острога Рівненської області. Вони померли на місці. Понад 26 мільйонів гривень на ліки. Саме стільки коштів зі скарбниці краю витратять на закупівлю дорогих медикаментів, зокрема і на матеріали для гемодіалізу. Про це на колегії облдержадміністрації повідомила фахівець Департаменту фінансів Ярослава Дмитришин. На виконання заходів, передбачених обласними програмами в галузі охорони здоров'я, спрямовується 28,2 мільйона гривень, з яких обласна програма централізованого забезпечення медичних закладів дороговартісним медичним обладнанням, медикаментами та виробами медичного призначення – 26,6 мільйона гривень. 600 тисяч на програму протидії захворювання на туберкульоз, 1 мільйон – обласна програма боротьби з онкологічними захворюваннями. Для перезарядки джерела іонізуючого випромінювання апарату радіологічному відділенні обласного онкологічного диспансеру 5,7 мільйонів і на капітальний ремонт будівлі радіологічного відділення обласного онкологічного диспансеру 2,4 мільйони. На придбання електрокардіографів для лікувально-профілактичних закладів області 1 мільйон 83 тисячі гривень. Майже 65 мільйонів бюджетних коштів планують спрямувати й на освіту. Зокрема, аби придбати шкільні автобуси, щоб довозити учнів сільських шкіл до навчальних закладів, які внаслідок реорганізації є тепер не у кожному населеному пункті. А також, щоб покращити їхню технічну базу та умови навчання. Придбання шкільних автобусів має здійснюватися для навчальних закладів, які будуть оптимізовані, об'єднані, реорганізовані і до яких будуть довозитися учні загальноосвітніх навчальних закладів за принципом співфінансування 50% за рахунок залишку субвенції та 50% за рахунок коштів місцевих бюджетів. На даний час у зв'язку з проведенням територіальної реформи та оптимізації реорганізації окремих навчальних закладів є потреба у придбанні 42 шкільних автобусів. Вартість шкільних автобусів станом на 1 лютого становить 1 мільйон 528 тисяч гривень, а тому є можливість придбати 40 автобусів. У Хмельницькому продовжують труїти собак.
Поки влада думає про зведення притулку, бездомні друзі людини все частіше стають жертвами зловмисників. Як зазначають ветеринари, переважно труять собак препаратами, які вражають центральну нервову систему тварини. Препарати ці чаще всього мають летальне дійство, і летальність при таких отравленнях фактично где-то процентів 80-85. Перший признак – це пораження центральної нервної системи, те, що називається епілептиформні приступи, схожі на епілепсію, клінічні судороги сильніші, гіперсалівація, слюна йде сильно. Однак шанс на порятунок постраждалої тварини є, наголошують ветлікарі. Він насамперед залежить від дози отрути та вчасно наданої медичної допомоги. І, звісно, небайдужості людини. Первая помощь. Значит, антидот к этим препаратам – это витамин группы В. В6 витамин, пиридоксина-гидрохлорид. Он продается в обычной медицинской аптеке, везде он продается, без рецепта. Он вводится подкожно или внутримышечно, значит, из расчета 1 кубик на 2-3 килограмма. Это наиболее эффективный вариант. Значит, ну а дальше идут тоже капельницы с противотоксическими средствами, инфузия активная такая идет, водно-солевое лечение. Ми продовжуємо випуск. Обласна філармонія запрошує на концерт. Нова програма під назвою «Україно, матінко моя» – це мікс мистецьких жанрів та різних музичних стилів. У програмі виступ козаків Поділля та провідних солістів краю. Обіцяють, буде оригінально та масштабно. Поєднання різних музичних жанрів, епох і стилів – це головна особливість нової програми під назвою «Україна, матінко моя». Організатори запевняють, буде незвично, масштабно і видовищно. Ідея виникла у нас, двоїх. Ідея виникла у нас з Миколою Панасовичем. В концерті будуть твори джазові, і обробки народних пісень, і ліричні твори, близькі до опери. Тобто ми охопили з народним артистом все, що він написав за своє життя, і патріотичні пісні, і любовна лірика. Старалися вибрати саме найкраще. Ще одна особливість концерту – пісні на лірику українських класиків. Це слово і Лесі Українки, і слово Тараса Григоровича Шевченка. Пісня завжди лунала в Україні. Концерт відбудеться 23 березня в обласній філармонії. Початок о 18:30. Подільські борці посіли третє загальнокомандне місце на всеукраїнському турнірі зі спортивного єдиноборства – греплінг. Він днями закінчився в Чернівцях. Там від нашої області виступали 33 спортсмена. Загалом же було 450 учасників. Про тих, хто виборов бронзу для Хмельниччини, дивіться в нашому наступному сюжеті. Кістяк хмельницької команди становили хлопці. Дівчат було усього четверо. Одна з них – 13-річна Вікторія. У цьому спорті вона вже 6 років. Мені було 7 років, і спочатку я нервувалася, не знала, що як. Ну, потім через рік я вже бачила, що я можу, і перший раз вже поїхала на змагання, перемогла, і далі вже займалася цим спортом. У майбутньому дівчина мріє стати тренером, а поки вдосконалює власну майстерність і вдало виступає на змаганнях. Турнір у Чернівцях тому підтвердження. У мене перше місце, провела я 3 сутички, і саме більше запам'яталася друга сутичка. Вона була досить така нелегка, але от зібрали силами і перемогла. Молодший зі спортсменів, 7-річний Матвій Тадля, греплінг відкрив для себе 2 роки тому. Хлопець впевнений, це єдиноборство навчить його захищати себе та інших. На змаганнях у Чернівцях спортсмен провів 3 сутички і став першим. Третій сутичці у мене був суперник на 3 кілограми менше, він досить більш швидкий і добрий суперник. Ну, мені вдалося його перемогти. Золото на турнірі здобув хмельничанин Максим Селіщев. Із 3 проведених сутичок йому найбільше запам'яталася фінальна. Коли вийшов на схватку, дуже переживав.
бо бачив, що він теж з досвідом, досить немалим. І все ж таки, коли я побачив, що він почав бути таким більш пасивним, скористався цим моментом і взяв його на больовий. 15-річному Євгену Ковтуну задля перемоги довелося вступити у нерівний двобій. В моїй ваговій категорії 76+, завжди є 3-4 чоловіка, а на цей раз було 10 людей. Було досить важко. Фінальну сутичку я проводив з хлопчиком, який важив 117 кілограм. Досить важка була сутичка, але взявши позиції на останніх секундах, я зміг перемогти. Загалом на рахунку наших спортсменів 12 перших, 3 других і 5 третіх місць. Кожен старт для спортсмена – це є сходинка, поки він піднімається все вище і вище. В нас нема задачі, щоб спортсмен, скажімо, там переживав за програш. Навпаки, чим більше вони кіндери, дітки набарються, тим для них краще. Задача наша їх по максимуму обкатувати по всім стартам. Найближчим часом хмельницькі спортсмени візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях у Києві. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Вдало виступили подоляни на чемпіонаті України з кульової стрільби. Нагадаю, на змаганнях, що 5 днів тривали у Львові, нашу область представили 12 спортсменів. У підсумку золото виграв майстер спорту України міжнародного класу Віктор Банькін. 2 медалі – срібну та бронзову – здобула Анастасія Савельєва з Кам'янця-Подільського. Хмельничанки Маргарита Тарканій і Христина Гілевич стали бронзовими призерками чемпіонату. Майстер спорту України Олена Чміль на змаганнях виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. А хмельничанина Дениса Баблюка зарахували до складу національної збірної. Уже найближчим часом він захищатиме честь країни на міжнародних змаганнях. Цією інформацією ми завершуємо Подільську панораму. На все добре!